Вітання глядачам телеканалу НТА. В ефірі новини. В студії Мальва Вовк. Про найголовніші події дня уже за мить у нашому випуску. На порозі канікул. Школярі в очікуванні. Одні на відпочинок, старші ж на доросле життя. Пилковий біль. Алергетики не в захваті від світу. Золоте і недороге. Файний метал упав в ціні. Українці не проти. Це хвилювання пам'ятають, мабуть, усі. Уже зовсім скоро у львівських школах пролунає останній дзвоник. Цьогоріч він збере на лінійках понад 75 тисяч школярів Львова. Діти, батьки і вчителі з поспіхом готуються до свята. Хтось перечитує промову, інший повторює вірш чи готує святковий одяг. Більше деталей дізналися журналісти телеканалу НТА. Останній дзвоник – свято, яке очікують тисячі школярів. Це символічний сигнал, який оголошує кінець навчання та проведжає дітей на омріяні канікули. А взагалі свято останнього дзвоника – це насамперед для 11-класників. Вони самі вже усвідомлюють, що дитинство закінчується, коли лунає останній дзвоник. У нашій школі номер 28, минулого року випускалося 51 випускник, цього року 50. Справді, для декого цей дзвоник буде дійсно останнім. Цьогоріч у Львові серед 11-х класів налічується понад 3700 учнів, а серед 9-х – майже 6200. Я не впевнена, що я готова до самого випуску зі школи, тому що це такий важливий етап, такий перехід від одного до іншого, і для мене це досить складно. Готуються всі, як учні, так і школа. Не забувають і про погоду. Найбільша трудність, з якою ми не зможемо справитися, на жаль, це буде погодні умови. Тобто там ми готуємося до сонця, але розпрацьовуємо інші варіанти, наприклад, якщо буде дощ. Вчителі проводять останні уроки у навчальному році, а далі – 3 місяці відпочинку. Педагоги зізнаються, школярі цьому неабияк раді. Настрій панує в дітей гарний, позитивний, бо це кінець навчального року. Все встигли, все пройшли, абсолютно ми не боржники, ну особисто я думаю, так і всі вчителі. До останнього дзвоника ми готові. Прийде час, і хтось сумно буде згадувати шкільні роки. Інші ж радіти початку дорослого життя. Відомо лише одне – кінець – це завжди старт для чогось нового. Сергій Затюк, Олена Данилів, Іван Мазуренко, НТА Новини. А поки Львів думає про останній дзвоник, силовики ламають голову над іншим. Як змінити СБУ? Про це вкотре говорили на 8-й міжнародній конференції. Участь у ній взяли керівники спецорганів, представники центрів досліджень та члени Офісу зв'язку НАТО. Експерти кажуть, в умовах неоголошеної війни в СБУ України багато проблем. Відтак нині обговорили вітчизняний та іноземний досвіди розвитку спеціальних правоохоронних органів. Служба безпеки стала ефективним органом в протидії російській агресії, але назріли проблеми, які потрібно вирішувати. Ми розробили концепцію реформування Служби безпеки, яку маємо презентувати 14 червня президентові України. Спільно з консультативною місією Євросоюзу ми напрацювали багато пропозицій. І я переконаний, що сьогоднішній захід розставить багато крапок над «і». Мені пощастило, що я була членом міжнародної дорадчої групи з реформування Служби безпеки. І хотіла б наголосити, що ця реформа повинна враховувати питання дотримання прав людини. І мені здається, що так відбувається. Особливо позитивною є ідея щодо створення незалежного органу громадського нагляду за діяльністю Служби безпеки. Тому гадаю, що відбудеться успішне реформування СБУ. І європейські служби безпеки будуть співпрацювати з українськими партнерами. І до більш міських тем. Богохульство на вулицях Львова. Із фасаду будинку поцупили статую Матері Божої. Докладніше про це та інші події дивіться далі у нашому короткому огляді. Нічого святого у Львові з фасаду будинку поцупили статую Матері Божої з Ісусом. Викрадена скульптура датована 1938 роком. Її оцінили у 10 тисяч гривень. Крадіжку помітив львів'янин, який звернувся до правоохоронних органів. Поліція наразі усі обставини подій з'ясовує. Жорстоке зґвалтування на Львівщині. Двоє армійців застосували фізичну силу до своєї 24-річної колеги. Інцидент трапився в одній із військових частин, що дислокуються на Яворівському полігоні. Підозрювані двоє військовослужбовців-контрактників віком від 35 до 36 років, родом із Волині. Цією справою вже займаються правоохоронці. Чоловікам світить позбавлення волі від 7 до 12 років.
Інтернет на дурняка. У центральній частині міста запустили безкоштовний Wi-Fi, зокрема біля Львівської опери, університету Франка та обласної адміністрації. Вів'янам тепер не потрібно вводити жодних паролів, а лише переглянути рекламний ролик. Ще одна не настільки цікава, але болюча річ. Пилок дошкуляє. Через цвітіння дерев та рослин до лікарів на третину зросла кількість звернень людей з проявом алергії. Типові скарги в цей період – кількаразові чхання, сльозотеча та задишка. Таку реакцію на пилок називають полінозом. За твердженням медиків, кожен п'ятий львів'янин має сезонні загострення алергії. Деталі в матеріалі Жанни Ліщенко. Пилок з повітрям потрапляє на слизову людини, чутливо саме до певних алергенів-подразників. Організм чинить опір, намагається його видалити, пчихає, плаче, з'являється нежить. Підпухання очей, може бути виходити слиз з носа, ну, кашель може бути посилений такий з мокротою. Ну, що ще може як бути? Як можна тому зарадити? До кого треба? Ну, в першу чергу звертатися тільки до лікаря, а не до колегів, знайомих. О, я маю страшну алергію, я маю таку крупивницю, що то. Як даю собі раду? Постійно маю лікарство при собі, якщо в разі чого. Ну, і так оберігаюся якось так. Зазвичай недужі прямують до аптек за ліками. Проте алергенні препарати беруть наполовину більше, ніж зазвичай, кажуть провізори. Зростання йде препаратів, які зменшують алергічні прояви. І вибір є достатньо широкий, є діапазон великий – від 10 гривень до 200 з чимось. І якщо якісь є серйозні прояви, йде рекомендація звертатися до лікаря. А от до лікарів алергіки не надто поспішають, лише за сильних проявів. Андрій Богуш в цій порі має сильний нежить. Рішив, бо вже перед роботою треба, як кажуть, виспатись чуть-чуть, я кожну ніч по 2-3 рази ставати, і воно і проявляється, і задишка вже, бачу, вроді ще молодий, а якась і задишка проявляється, і насморк, сльози, очі. Я би радила зараз, на цей момент, досліджувати ми хворих не можемо, оскільки вже пізно, це треба досліджувати в сезон, коли не цвітуть рослини, але лікувати якраз вчасно. Тобто зверніться до алерголога, повноцінно отримайте інформацію про свою хворобу, її тривалість, симптоми, і адекватне лікування допоможе позбутися всіх симптомів і скарг. Нині кожна п'ята людина має алергію, яка щонайменше викликає дискомфорт, а найгірше може перейти у так звану пилкову астму. Максим Сікорський лікує приступи, які спричинила алергія. Двічі на рік звертається до лікарів під час загострення хвороби. Найчастіше це в травні і влітку. Просто неймовірна тяжкість в грудях. Ти розумієш, що ти не можеш дихати. Якось нормально, навіть щоб просто пробігтися вверх по сходах. Лікарі запевняють, якщо алергік не лікує поліноз впродовж 5 років, вірогідність приступів ядохи зростає більше, ніж на 2/3. Нині можна позбутися не лише симптомів полінозу, а й недуги взагалі. Проте лікування можна починати вже з пізньої осені, коли все відцвіте. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини. А кому пилок не шкодить, той може мати розвагу. Сезон у розпалі. Щоліта у центрі Львова з'являються десятки літніх майданчиків біля кав'ярень, барів та ресторанів. Одні заклади ставлять лише кілька столиків, інші воліють захопити ледь не цілу вулицю. Чи влаштовує це туристів і самих львів'ян, дізнавалися журналісти НТА Новин. У минулі роки міські чиновники воювали з майданчиками в судах. Аби прибрати самовільно встановлену конструкцію, райдер адміністрації мусили звертатись до Феміди і очікувати на рішення кілька місяців. Цьогоріч Львівська міськрада спростила процедуру демонтажу незаконних літніх майданчиків. Тепер прибрати столи порушники можуть без судових рішень. Суди офіціанту Тетяну із цього закладу не хвилюють. У неї інше в голові – як вигнати прохачів. Ну, насправді, людей ми не можемо вигнати, тому що вони ходять не по периметру закладу, але ми їх просимо. Ну, звичайно, є різні, якщо це цигани, то це трошки проблематично, вони виражаються неадекватно. Переважно ми хлопців просимо це зробити, тому що дівчата просто не можуть. Є такі, що розуміють і розвертаються і йдуть. Тобто, поки їх не попросиш, вони, звичайно, будуть ходити собі, просити, але ми стараємося одразу це пресікати. Львів'янка ж пані Наталя каже, охоче стає клієнтом відкритих майданчиків. Подобаються, звичайно, літні майданчики, тому особливо в центрі міста можна помилуватися архітектурою. Туристи абсолютно не заважають, але те, що просять гроші, не завжди, звичайно, приємно, тому що людина підходить і не на хліб, а нагло показує, що дайте мені гроші.
А чому обираєте саме літній майданчик, ніж у середині закладу? Ну, якось приємніше, навіть оті туристи, які проходять, також якесь, ну, можна отримати естетичне задоволення від того, що от в моє місто приїжджають, значить, ну, все добре, все гарно, розвивається. Ми туристи, ми приїхали подивитись, відпочити. Майданчики, ну, не заважають. Ось ці поляки від майданчиків бажають лише одного – пива, бо його люблять пити. А ще воліють бачити на вулицях Львова чистоту і порядок. Мовляв, це головне для їхнього відпочинку. Ну, добре пиво дають. Саме тут, так? А чому в пріоритеті? Чому ви не в закритому приміщенні, а саме на літньому майданчику? Бо хочу бути на вулиці. Найбільшим мінусом є старе. Найгірше – це старий фасад, брак ремонту. У Кракові все чисте, кольорове, а тут усе старе. У 2012 році наш заклад був зоною вільною від євро, але сталося так, коли я прийшла на 12-ту годину, весь заклад був засаджений туристами, в футбольні атрибути, це відповідно ніхто її не знімав, ні шарфів, ні футболок, ні кепок і так далі. До речі, цього літа маємо 170 майданчиків у Львові. Ольга Брилінська, Іван Мазуренко, НТА Новини. 170 літніх майданчиків. Є де витратити гроші. Про ще одне місце знає НТА. Стартувала «Золота лихоманка». Уже в 15-те «Еліт-Експо» зібрала кращих представників ювелірної галузі. Виставка «Прикрас», яка з року в рік охоплює Західну Україну, буде проходити 3 дні поспіль у Палаці мистецтв. Виставка зібрала понад 80 учасників. Представити ювелірні вироби з'їхалася чи не вся Україна. Переважно це Біла Церква, Харків, Київ, Полтава, які привезли до міста Лева нові колекції на літо. Серед учасників є також іноземці. У нас є представники Грузії, які постійно провозять свої ювелірні вироби. І, зокрема, навіть є ювелірні вироби, в яких була Джамала на Євробаченні, тобто вони представлені на стенді Enamel of Georgia. І також у нас ще є на другому поверсі грузини, які привезли ікони, тобто які зроблені власноруч грузинськими майстрами. Ну, знаєте, я сюди прийшла з таким відкритим серцем, щоб проголосити, що в наш важкий час ми маємо віднаходити в себе вміння відкриватися на Божу любов. А Божа любов нам відкривається сьогодні, в даний момент, через ювелірні вироби, через коштовне каміння, через красиву погоду. І це найважливіше. Важко говорити в такий складний час про попит на ювелірні прикраси, але ми повинні розуміти, що рано чи пізно, а краще рано, ми вийдемо на той рівень купівельної спроможності, що будемо думати не тільки про першочергові речі, але й дійсно про прикраси, про якісь предмети розкошу. Країна у війні та кризі, а на золотій виставці людей чимало. Адже коли у світі ціни на золото ростуть, в Україні воно дешевіє. Буквально вчора ціни на золото знизилися на 7%, а на срібло – на 14%. В той же час у нас, ви бачите, дуже є і дорогі вироби, це, як правило, вироби з діамантами. Діамантами – це дорогі вироби, але вони і красиві. Тому і в той же час є і середній сектор, так сказати, на середнього покупця, як я вже сказав. Ну, і є і дуже відносно сьогоднішніх цін, ну, Боже, казати, що дешеві вироби. Зараз грам золота коштує 985 гривень, тоді як минулого року – 818. Ціни на золото в Європі не дуже відрізняються від наших. До прикладу, у сусідній Польщі за грам золота платять 154 злотих, а це 929 гривень. Отож, золото хоча й дешевше, та все ж вартує чимало, як на середній рівень достатку в країні. І ювеліри сподіваються, на виставці вторгують чимало. Тим паче зараз, адже на носі сезон випускних вечорів, весіль та піктуристичного сезону у Львові. Військова техніка перед ратушею. Прикордонники Західного регіонального управління напередодні свого професійного свята влаштували на площі ринок виставку своєї бронетехніки та спорядження. Такі броньовані козаки та крази, також оптичні приціли, біноклі, рації та інше спорядження зелені берети використовують у зоні АТО. А в оперному театрі відбувся вечір пам'яті прикордонників, які загинули на сході України. І ми показали усьому світові, що ми вільна країна.
Давайте згадаємо ту осінь. А зараз про культуру. Симфонічний оркестр КНК «Симфонікер» дебютував. У Львівській філармонії відбувся перший презентаційний концерт новоспеченого колективу музикантів. Це дочірній проект Матіаса Кендлінгера, засновника вже відомого оркестру КНК «Філармонікер». Сімейна справа у музиці. Австрійський диригент та композитор Матіас Келінгер створив ще один симфонічний оркестр «Симфонікер». Це вже друге його дітище. Першому вже майже 15. Диригує музикантів його 17-річний син Максиміліан. Батько ще залу лише спостерігає. Роботою сина та оркестру задоволений. Каже, досі навіть не задумався, що Максиміліан продовжить його справу. Дуже задоволений оркестром і дуже задоволений підготовкою, яку здійснив мій син. Він якраз і диригує на цьому концерті. Заснування цього оркестру – це як народження нової дитини. А народження дитини – це завжди велика подія. Юний диригент вправно змахує диригентською паличкою та відповідально підходить до виступу. Продовжувати співпрацю з новоствореним симфонічним оркестром хлопець планує, проте доведеться це трішки відкласти, оскільки має служити в армії. На майбутнє я планую продовжувати співпрацю з цим оркестром, щоправда, із невеликою перервою в один рік, оскільки мене призивають до армії, але опісля співпраця обов'язково буде. Львів'яни вперше почули у виконанні «Симфонікер» твори віденських класиків Моцарта та Бетховена. Уже у січні наступного року оркестр вперше гастролюватиме у Німеччині, Швейцарії, Італії, Іспанії та Франції. Щороку обіцяють збільшувати свою географію симфонічних концертів як в Україні, так і у Європі, та навіть на Далекому Сході. Вікторія Хома, НТА Новини. Це вся інформація, зібрана нашими журналістами. За хвилину новини спорту від Андрія Сиротяка. Я прощаюся з вами до завтра. Не перемикайте. Зручне планування, облаштування території та енергоефективність квартири в таких будинках на проспекті Червоної Калини 37 та на вулицях Орні і Величковського до кінця травня можна буде придбати в компанії «Екодім» за спеціальною пропозицією. На сьогоднішній день будується 3 нових будинки, де є запропонована спеціальна знижка в розмірі 3-5% в залежності від способу оплати, яку обирає покупець. Якщо це є 50%, це є 3% знижки оплати. Якщо це є 100% проплата, значить, відповідно, 5% знижки. Окрім комфортного інноваційного житла, «Екодім» – це також прозора фінансова діяльність і законні та надійні угоди купівлі квартир. Характеристики будинків є завжди стабільно високою, оскільки це і розвинена інфраструктура, це є облаштування прибудинкової території, це і зручне та комфортне житло. Дуже важливим фактором це, як завжди, є стабільно, прозора, надійна схема залучення коштів, це фонд фінансування будівництва. Фінансова політика і власна виробнича база забезпечує надійність укладення угоди та економічну ефективність. Варто зауважити, що компанія «Екодім» втілює нові підходи, створення сучасного помешкання і водночас і розвиток міського простору. Зокрема, «Екодім» – перша з компаній Львова, яка поруч зі своїми будинками будує навчальні заклади та центри розвитку дітей. Школа «Еколенд» вже успішно працює в Шевченківському районі міста. А цьогоріч відкривається великий навчальний центр на Сиховій та міні-садок на вулиці Бойківській. В поєднанні з новітніми системами проектування будинків це задає нові стандарти сучасних квартир у Львові.
Кожен з представлених будинків, де є, зокрема, ці пропозиції знижок, всі вони є 10-поверховими. В кожній квартирі є встановлено двофункційний котел і батарею обігріву з терморегуляторами. Також є передбачені облаштування енергоефективних вікон. Детальніше на сайті ecodim.com. Вітаю! До вашої уваги «Спортик». Він є з Андрієм Сиротяком. До вирішальних водних війн залишається трохи більше тижня. Львівське ватерпольне «Динамо», програвши першу сходинку харківському «Слобожанцю» в регулярному чемпіонаті, перші два поєдинки зіграє вдома. І в них необхідно кров з носа перемагати, аби їхати на Слобожанщину зі спокійною душею. Навіть нічия в Кам'янському залишала б «Динамо» на першому місці. Але за лояльного до суперника суддівства та через власні помилки львів'яни не зуміли зберегти лідерство. Після двох чвертей рахунок був рівним 2-2. Та третю восьмихвилинку хлопці програли 2-4. А в заключній пробити захист харків'ян і відіграти відставання не змогли. Поразка 4-7. У цьому матчі динамівці пропустили 5 м'ячів з гри, а це забагато. До того ж не реалізували свої нагоди. Зокрема, виходи сам на сам, які у водному полу і так трапляються рідко. Можливо було виграти, більше в нас не вийшло, десь розгубилися, напевно, морально перенастроїлися, перегоріли, як нас кажуть в спорті. Насправді хотіла команда виграти, але можливо була проблема в тому, що кожен хотів виграти по окремості, а не цільним кулаком. Забули хлопці, що в слові «команда» немає букви «Я» і такий результат. Тепер перші два фінальні матчі 4 і 5 червня доведеться грати вдома, а вирішуватиметься доля золотих нагород вже у Харкові. Отримати дві перемоги і, скоріш за все, поразка в Кам'янську була для нас такою мотивацією для ігри вдома. Маємо зібратися і зрозуміти, що не можна розслаблятися в ніяких моментах ігри. Від початку до кінця маємо зібратися і грати свою гру. Вигравати у «Слобожанця» два матчі вдома дійсно треба кров з носа. Налаштуватися, забути про тиск трибун, позбутися мандражу, який викликає відповідальність перед рідним уболівальником. І до Харкова здобувати третю вирішальну перемогу їхати з хорошим гандикапом. У Львові треба дати бій, а щоб дати бій, треба потренуватися. Ну, у нас знову проблема, поки що носка. Воду злили, і ми тренуємося знову в маленькому басейні. Ну, я думаю, що з суботи ми вже всією командою зберемося на Sky, там 5-6 тренувань допоможуть нам нормально виступити в перших двох матчах плей-офф. Згідно з регламентом, на фінальні матчі можна дозаявляти нових вітчизняних гравців. Легіонерів тільки тих, хто зіграв хоча б половину матчів у регулярній першості. Однак ні харків'яни, ні львів'яни підсилюватися ніким не будуть. Вийдуть на воду тими ж хлопцями, які рубалися на ній упродовж сезону. Андрій Сиротяк, Олег Возний, НТА, «Спортик». Він є. Галичанки мусять бути. Тренери жіночої збірної України з гандболу визначилися зі списком гравців, яких викликали на тренувальні збори. Команда готуватиметься до заключних матчів відбору до чемпіонату Європи проти Сербії та проти Чехії. Під час підготовчих зборів українки зіграють контрольні матчі зі збірною Південної Кореї. До складу синьо-жовтої дружини війшли і дві представниці львівської галичанки. Захищатимуть честь країни дві Наталії – Савчин та Воловник. Зараз збірна України йде на третьому місці у відбірній групі, поступаючи з чешкам одним очком, а сербкам – трьома. Майже 1000 ходунів з палицями, а найкращі – наші. У польському місті Константин-Єзерна відбувся відкритий кубок з нордичної ходьби з палицями, в якому взяли участь понад 900 спортсменів. Змагалися у різних вікових категоріях. Львівську область представляли четверо атлетів, двоє з них привезли золоті нагороди. Оксана Залізко перемогла на дистанції 5 кілометрів. Найвищу нагороду отримала й Марія Островська, якій не було рівних на дистанції 10 кілометрів. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра. Останній робочий день тижня, 27 травня, протримається ясна погода без опадів. Лише під вечір небо вкриють хмари. Вітер північно-східний 1-3 метри за секунду. Що це означає? Існує спеціальна шкала Бупорта, за якою визначають силу вітру. 1-3 метри на секунду – це легкий вітер, тобто рух повітря відчувається обличчям, шелестить листя, флюгер обертається. Температура повітря вночі становитиме 12-13 градусів тепла, в день від 15 до 22 градусів із позначкою «плюс».